Змагання смаку та аромату. Батл борщу провели у Дніпрі. Фірмову українську страву готували просто неба. У двобої зійшлись як професійні кухарі, так і звичайні домогосподиня та волонтери. Нарізали, смажили, тушкували. Та борщ готували не лише задля свята шлунку, а й щоб зібрати кошти на спецобладнання для захисників Донбасу. Чий борщ смачніший – дивіться далі. Нарізають, смажать, доводять до кипіння. За столами кипить робота. Чоловіки та жінки нарізають інгредієнти для борщу. Готують фірмову українську страву у Дніпрі просто неба. Тут ми робимо, як нас кажуть, зажарочку. Тут тушкуються овочі, тут цибуля, морква, буряк. І трохи згодом ми будемо додавати томат. Страва одна, та у кожного свій рецепт. Готують 200 літрів борщу у 18 варіаціях. У двобої за смак зійшлись професійні кухарі та аматори. Закипає. Піджарочку вже зробили. Перчик гострий буде, я думаю, перчик буде те, що треба. На рибному чи грибному бульйоні, а ще з різних видів м'яса. У кухарів жодних обмежень. Головне, аби було смачно. За цим пильнує журі. От мені цікаво буде попробувати цей борщ, дивись, інгредієнти баклажани. От нарізані філіграмно, супер. А на якому бульйоні варити? За свином з ребрышками. І з білими грибами. О, ну то взагалі. Борщ має бути смачний, збалансований, з хорошою нарізкою. Ну і знову ж таки, ви самі розумієте, це національна страва. Я вам скажу по секрету, ми побачимо, чи використовують вони сало. Тому що справжній борщ має бути затовчений сало з часничком і з кропом. Секретний інгредієнт кожен додає на свій смак. А що у вас тут за секретний інгредієнт? Секретний інгредієнт – це для прогріву душі і настроєння. У нас є водочка. Ну, чисто по-українськи, так? Да. Це смачно. Да, так, і так готували у нас вдома. У мене вдома так готували все. Да. У мене без білих грибів, але з синінькими. Ми вирішили соєдинити наші два дома. А по сусідству аромат від борщу вегетаріанського кухарі адаптували рецепт для тих, хто не їсть м'яса. А окрім пікантного смаку, дивувати журі планують оригінальною подачею. Ми його будемо подавати в гарбузі. Ми вже підготували, ми палили його, натерли чесником та олією амаранту. Він дуже аромат буде усилювати. Також ми це подамо на укропі, на кропі. Да? Буде такий вау-ефект. Подача, нарізка інгредієнтів та навіть порядок на столі – це критерії, за якими учасників батлу оцінює журі. На 100% впевнена у своїй страві пані Тетяна. Її казан журі точно оцінить. Цибуля, морква, буряк і трохи згодом ми будемо додавати томат. Покажіть, які навари з цибулею. Добре, добре, зараз я вам покажу. Якщо так можна буде побачити. Это культурное наследие, и это самое, в моем понимании, ресторатор – это самое сильное культурное оружие и гастрономическое оружие Украины. У каждой хозяйки борщ свой. Мы дали им исходные продукты, а вот секретный ингредиент из них принес каждый свой. А готували борщ не просто заради розваги, а щоб зібрати кошти на військове обладнання для захисників. Ми вирішили за проханням однієї з військових частин зібрати кошти для придбання обладнання, яке буде надавати покращений інтернет-зв'язок. Сума не маленька, близько 200 тисяч нам необхідно зібрати, щоб придбати повний комплект. А ще, щоб нагодувати бійців смачною домашньою кухнею. Усе наварене закатають у банки та повезуть на передову. Аромат! Які це просто магія. Любов'ю. Збір на амуніцію триватиме до 10 вересня. Задонатити можна за номером картки, який бачите на екрані. Закидуйте гроші на рахунок Асоціації рестораторів та готельєрів Дніпра. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».